У храмі святого апостола Петра в Тернополі з нагоди 20-ї річниці парафії відбувається свята місія. Слово «місія» латинського походження і буквально означає «бути посланим з певним завданням». Церква покликана бути місійною, бо виконує заповіт Ісуса Христа. «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Місіонери несуть Слово Боже, торкаються різних сфер життя – соціального, матеріального, фізичного, духовного. І тоді людина глибше може усвідомити своє призначення. Ми хотіли охопити весь спектр духовного життя. Ну, очевидно, що все охопити не можна, але ми так зосередилися на важливих точках. Там від покаяння, там покори, інші речі. Ну, тобто так, щоб людині дати можливість осмислити все духовне життя. Було би добре, щоб почути той весь спектр наук. Воно не є дуже довго, і я думаю, що якщо би хотів, то я думаю, що міг би відбути. Тобто, бо є дуже зранку і потім вечором. Навіть людина, яка працює, якщо би дуже захотіла, могла б відбути таке. Продовж місії тернополяни можуть приступити до мощей святих, а також до копії чудотворного образа розп'яття Ісуса Христа з глинян, що на Львівщині. Напередодні Різдва, на Святвечір 6 січня 1936 року у Глинянах в старенькій дерев'яній церкві Успіння Пресвятої Богородиці сталося диво – відновився запрестольний образ розп'яття Ісуса Христа. Святиня, на якій вже було важко побачити саме розп'яття Христове, засвітилася ясним світлом. Ікона розп'яття Спасителя оновилася, зсяяла вона впродовж 3 тижнів. Святиня зцілила тисячі людей. Біля оригіналу є дуже чисельно. Ці зцілення, свідчення людей є ще від самого відновлення ікони дотепер, фактично триває. Навіть біля копії це вже є багато свідчень людей про такі надприродні ласки. Очевидно, що не ціль у якихось надприродних ласках. Тобто, напевно, для Бога є речі набагато важливіші, знаєте. Перш все, каже Христос, дбайте перш все про Царство Боже, а все інше вам додасться. Але очевидно, якщо те мили Богові і десь є Божий промисел, то Господь дає і таких дарів. Але ми перш все акцентуємо нашу увагу, щоб людина отримала духовні дари. Щодня в храмі святого апостола Петра відправляють служби Божі, виголошують місійні науки, а також тематичні науки. До прикладу, сьогодні для жінок, завтра для чоловіків, четвер для молоді. В п'ятницю виголосять станову науку для дітей. Відновлять обітниці хрещення. А о 20-й годині відбудеться хресна дорога вулицями парафії. Такі хресні ходи, вони пересенесуть такий зміст, щоб показати наше духовне життя тим людям, які цього не бачать, тим людям, які, можливо, знаєте, напевно, ще є такі люди, що навіть і не задумуються, що зараз є піст, можливо, особливий час, як місії чи інше. І це дуже гарна нагода промовити до людей, які є, образно говорячи, поза храмом. Завершиться місія у храмі святого апостола Петра у неділю 21 квітня.